Добрий вечір, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. І далі коротко про основні події випуску. Акція до Всесвітнього дня боротьби з раком у Миколаєві. Нові пожежні машини для обласної служби порятунку. Миколаївці долучилися до Всесвітнього дня боротьби з раком. На вулиці Соборній всі охочі мали змогу отримати інформацію про онкологічні захворювання та безкоштовно обстежитись на мамографі. Тетяна Герасимова один раз на рік обстежується у мамолога. Про можливість безкоштовної консультації на Соборній жінка дізналася від доньки. Чекає своєї черги. Я так думаю, що всі жінки, які народжували, мали дітей, які годували грудьми, я вважаю, що це обов'язково. Нормальні люди розуміють, наскільки це серйозно. Я вважаю, що всі жінки мають пройти цю діагностику, тому що у нас така екологія і харчування. Все отруєне. У виїзному кабінеті працюють дві лікарки. Перший етап огляду – консультація мамолога. Сьогодні ми проводимо осмотр жінок на предмет виявлення пухлин молочної залози. Огляд ми починаємо з моєї роботи, тобто ми проводимо пальпацію молочних залоз. Є дуже багато теорій розвитку онкопатології, але для молочної залози найбільш розвинутою теорією є гормональні причини. А так як на гормональні причини має вплив, перш за все, це нервова система, це стреси, це екологія. Загалом огляд триває близько 20 хвилин. У разі виявлення будь-яких новоутворень пацієнтів спрямовують на подальше обстеження. Якщо ми виявили пухлину, ми відправляємо в онкодиспансер для проведення мамографії, для проведення пункції. Юлія Циплицька щойно вийшла з виїзного кабінету. Розповідає, пухлину неї не виявили. Роботою медперсоналу задоволена. Все віддали, направлення. Якщо треба там, що підійшли, зателефонували. Загалом дівчата дуже гарні, уважні. Все добре зробили. Молодці. Дякую їм. Акцію проводять щорічно. Виконуючи обов'язки директора комунального некомерційного підприємства Миколаївський обласний центр онкології Максим Безносенко говорить, Миколаївщина входить у п'ятірку областей з найбільшою кількістю онкохворих. У 2019 році на обліку перебували 495 жінок з раком молочних залоз. 4 лютого ми проводимо акцію, яка спрямована на підвищення обізнаності про рак. Тому що люди, які знають і можуть прогнозувати у себе онкологічні захворювання, мають найбільші шанси на одужання і виявлення злоякісних новоутворень в ранніх стадіях. Є два методи профілактики злоякісних новоутворень. Два основних, які вони можуть самі зробити. Перше – це вести здоровий образ життя, не вживати тютюнові вироби та алкоголь, вести активний образ життя та проходити профілактичні осмотри для того, щоб виявлювати передпухлинні патології та пухлини на ранніх стадіях. Загалом прийом медиків у виїзному кабінеті тривав з 11 до 14 години. Володимир Степанов, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. За інформацією Управління охорони здоров'я, показник захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в Миколаєві станом на 31 січня нижче порогового рівня на 38%. Як проявляються симптоми та як вберегтися від захворювань – далі у матеріалі. 26-річний Максим Томчак – батько 4-місячного Івана. Роблять планове щеплення. Робити щеплення проти грипу малюку ще зарано. Воно допускається 6-місячного віку дитини. Проте чоловік каже, наступного сезону вакцинацію від грипу дитині зробить. Я вважаю, як і дружина, що так буде безпечніше. Я виріс, мені робили щеплення, дружина виросла, їй робили щеплення нашим батькам. І я правильно до цього відношусь. Головне, щоб самі вакцини були доброї якості.
Станом на 4 лютого у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 6 щеплення проти грипу зробили 2 сотні пацієнтів. Якщо ви вирішили захистити себе або свою дитину від грипу, ви звертаєтеся до свого сімейного лікаря, який огляне дитину або дорослого пацієнта. На момент вакцинації людина повинна бути здоровою. Якщо немає ніяких протипоказань в анамнезі, далі буде рекомендовано придбати самостійну вакцину в аптечній мережі. Найбільш сприятливим періодом для розповсюдження грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій є період з жовтня до квітня. Станом на 4 лютого грип у пацієнтів Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6 не виявлено. Діагноз ГРВІ поставили 300 пацієнтам. Є підвищення захворюваності, але воно не дуже таке стрімке. І ці запобіжні заходи, які провели в шкільних закладах, вони, я вважаю, були зроблені вчасно. І вони, може, і це знизило рівень захворюваності. Якщо порівнювати з минулим роком, то в минулому році більш стрімкий був рівень захворюваності. В цьому якось не спостерігається такого. За словами лікарки Тетяни Цимбал, найбільш вразливими до захворювань є діти до 3 років, вагітні та люди з хронічними захворюваннями. Грип протікає, спостерігається рідше, але протікає важче. Значить, перш за все, які виникають симптоми у хворих, це підвищення температури тіла, може бути і субфібрильна до 38 градусів, а може бути і вище до 40, якщо це грип важкий перебіг, ломота в м'язах, нежить, головна біль. Головна біль, біль в животі може бути, спостерігатися, кашель. А ГРВІ, воно протікає легше, температура не така висока, біль ломота в м'язах може бути відсутня, але нежить може бути, кашель, нежить, може бути такі симптоми інтоксикації. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сертифікати та ключі від нових пожежних машин отримали сьогодні водії служби порятунку. Автомобілі працюватимуть у Кривоозерському, Снігурівському, Новоодеському та Новобузькому районах Миколаївщини. Павло Осуско, 25 років, за кермом пожежного автомобіля. Працює у Снігурівському районі. Чоловік говорить, новим автомобілем задоволений, адже він зручний та повністю оснащений. Більше води, більше піни, по проходимості. В ньому все є, ви ж самі бачите, все є. Генератор, мотопомпа, компресор, ну все, що треба для пожежі, для рятування людей. Цей генератор використовується для освітлення, освітлення автомобіля. В основному при рятувальних роботах використовується доповнительне освітлення при аваріях, навіть на пожежі. Включаємо освітлення, щоб було видно, куди біжати, куди йти і все остальне. Начальник Снігурівського районного сектору ДСНС у Миколаївській області Андрій Панкратов говорить, найвіддаленіша точка виїздів у районі – близько 70 кілометрів. Нова машина прискорить час прибуття рятувальників на місце. Це автомобіль підвищеної прохідності, має повний привід і це дозволить скоротити час прибуття до місця виклику. Більше води, більше вогнегасичних речовин, укомплектовано пожежним та аварійно-рятувальним обладнанням новим, сучасним, яке дає змогу використовувати як на пожежі, так і при проведенні аварійно-рятувальних робіт, рятуванні людей і виконання завдань за призначенням. Водій рятувальної машини з Кривоозерщини Ігор Сікорський на службі 22 роки. Чоловік говорить, тепер заправляти воду у резервуар доведеться не так часто, а на місце виклику приїжджатимуть швидше. Якщо ви їздили колись на нашому «Жигулю» і потім пересіли в іномарку? От, приблизно. А так. Так як одна частина на весь район, то це дуже великий плюс. І плюс нове обладнання. Нові автомобілі вироблені в Україні. Оснащені вогнегасним обладнанням, мають мотопомпу та генератор. Пожежна машина, пожмашина, це про що. Шасі МАЗ білоруський. А комплектація, зборка вже безпосередньо України. Часть оснащення – це німецьке, виробництво Німеччини. Раз, положили на воду,
завели, положили на воду. Она плавает на воде и откачивает воду. Она может как откачивать воду, точно так же можно подъехать к любому водоему, на речку, бросили ее в речку и заправлять пожарную машину. Удобно. Автомобили отримали від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Таких автомобілів в Миколаївському гарнізоні вже це не перша партія, це вже четверта партія таких автомобілів вітчизняного виробництва. Зарекомендували ці автомобілі собі дуже з позитивної сторони. Тому я вважаю, що для тих районів, які отримали ці нові сучасні пожежні автомобілі, це в якійсь степені свято. Автопарк служби порятунку Миколаївщини оснащений на 100%, говорить начальник відомства Максим Грицаєнко. Крім 100% оснащення, є ще необхідний резерв, тому що не може бути в пожежній частині один пожежний автомобіль. Згідно наших нормативних документів, повинно бути ще 100% резерв пожежної та спеціальної горінно-рятувальної техніки. На сьогоднішній час у нас усі автомобілі, які знаходяться в бойовому розрахунку, і справні, заправлені та готові виконувати завдання за призначенням. Нові МАЗи поїхали до державних пожежно-рятувальних частин Кривоозерського, Снігурівського, Новоодеського та Новобузького районів. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На Миколаївщину насувається циклон з Європи. Від завтра прогнозують дощі, ожеледь, сніг та пониження температури. Про це розповів провідний синоптик обласного гідрометеоцентру Роман Мурмило. Ми очікуємо прихід до Миколаївської області активного циклону. Він зараз зародився над Центральною Європою, досяг уже Закарпаття. І на ранок, уже на наступної доби, вже буде над півднем України, в тому числі в Миколаївській області. З ними очікуємо складні погодні умови. Завтра, протягом 5-го числа, фактично вже з найближчої ночі, ми очікуємо значні дощі у супроводі сильного вітру. 6-го числа, верніше, з 5 на 6 в ніч, дощ перейде у сніг, утвориться сніговий покрив по області і на дорогах ожеледиться. Також хуртовини і теж у супроводі сильного вітру. Він навіть буде сильнішим, ніж 5 числа. Місцями пориви сягатиме 25-28 метрів за секунду. Протягом 5 числа температура буде стрімко падати. Зранку буде десь 7-8 градусів тепла, а надвечір вже 0 і нижче нуля. І це були всі новини. На все добре.